Доброго вечора. На телеканалі «Ера» підсумки четверга, 12 січня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Через грип за перший тиждень нового року вже померли 6 українців. Заміна Саакашвілі. В Одесі представили нового губернатора. До Польщі прибула перша партія американської бронетехніки. За перший тиждень нового року грип забрав життя 6 українців. Смертельні випадки зафіксовані на Черкащині, Донеччині, а ще у Запорізькій та Львівській областях. Як повідомили у Мінохорони здоров'я, загалом у січні на грип та ГРВІ захворіло 250 000 українців. Із них більше половини – діти. Найбільше людей занедужило на Волині, найменше – на Луганщині. Водночас лікарі зазначають, українці стали більш відповідально ставитися до свого здоров'я та своєчасно звертатися за медичною допомогою. Спостерігається закономірна тенденція до зниження захворюваності на першому тижні року. Це пов'язано як з новорічними святами, так і з канікулами в навчально-виховних закладах. На Одещині новий губернатор. Президент Петро Порошенко в ході робочої поїздки до регіону представив Максима Степанова у якості нового голови облдержадміністрації. Степанов став переможцем конкурсу на заміщення посади, що лишалася вакантною після гучної відставки Міхаїла Саакашвілі. Новий губернатор Одещини свого часу вже працював в ОДА першим заступником голови. А 5 років тому Максим Степанов очолював поліграфкомбінат «Україна». Серед першочергових завдань, які поставив перед новим очільником Одещини президент, ремонт і будівництво доріг. Впевнений в тому, що рішучі реформи в першу чергу в економічній сфері будуть продовжені в 2017 році. Будуть залучатися нові інвестори, в тому числі і в Одеську область. Троє українських військових отримали поранення минулої доби в зоні АТО. У штабі повідомляють, цього четверга бойовики відкривали вогонь 38 разів. На Маріупольському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Павлопіль, Гнутове, Красногорівку, Мар'їнку та Широкине. З БМП вдарили по Талаківці. На Донецькому напрямку, використовуючи міномети різних калібрів, гранатомети та стрілецьку зброю обстрілювали позиції в районі Кам'янки, Луганського, Зайцевого, Авдіївки та Троїцького. На Луганщині з 82-міліметрових мінометів окупанти вели вогонь по Золотому та Кримському. Понад 500 000 дітей у четвер прибули до Києва із так званої «сірої зони АТО», аби без артилерійських залпів у мирі та спокої відсвяткувати Старий Новий рік. На столичному залізничному вокзалі дітлахів зустрічали і наші журналісти. Веселі, життєрадісні та трохи стомлені від тривалої виснажливої поїздки. Цього року 540 дітей із сірої зони АТО відсвяткують Старий Новий рік на мирній території. Про той жах, заручниками якого вони стали, говорять неохоче. Своєю батьківщиною вважають Україну і понад усе бажають миру. Напряженість є, там, ну, є між особицями, між нами. Ну, все це міняється. Ну, все можна сказати за Україну, за нашу рідну країну. Багато з цих дітлахів ніколи не були у столиці, а тим паче на заході України. Зізнаються, їхати так званим потягом дружби зовсім не боялися. Натомість батьки вагалися, чи відпускати дітей самих. Останні ж від поїздки всі як один очікують нових знайомств та позитивних вражень, яких нині так бракує. Я хочу побачити нові міста. Я тут ні разу не була. Отримати море якихось хороших впечатлень. Ми чекаємо дуже багато емоцій, впечатлень і, звісно, побачити свою батьківщину в самій красі. І вони таки побачать. У Києві на дітей з Донбасу чекає незабутня циркова вистава, численні екскурсії та головна ялинка країни. А вже у п'ятницю маленькі українці відвідують Львів. Організатори стверджують, головною метою акції було показати дітлахам зі східних регіонів, що країна єдина. Щоб діти почували, що вони такі ж рідні, як і наші рідні діти. Щоб вони почували, що Україна їх любить. Что не ездят у нас бронетранспортеры правого сектора по Крещатику, что та информация, которая, к сожалению, проступает у них, ну, что она неправдивая. Насправді, охочих поїхати на екскурсію було вчетверо більше, зізнаються волонтери. Втім, додають, це не остання поїздка потягу дружби. Тож, ймовірно, незабаром столиця знову зустрічатиме маленьких гостей з території Донбасу, де нині неспокійно.
3 людини загинули, ще 59 травмовано минулої доби через підвищену аварійність на вітчизняних автошляхах. У Нацполіції повідомляють, критичною залишається ситуація у 7 регіонах. Йдеться про Івано-Франківську, Хмельницьку, Житомирську, Кіровоградську, Херсонську, Харківську і Донецьку області. Тим часом протягом цього тижня рятувальники вже звільнили зі снігових заметів понад 2000 автівок. Через негоду в Одеській, Херсонській та Закарпатській областях рух транспорту залишається частково обмеженим. Станом на початок січня цього року запаси блакитного палива в українських підземних газосховищах складали трохи більше 11,5 мільярдів кубометрів. Принаймні, такі цифри наводять експерти ринку. І додають, такий об'єм енергоносія цілком здатен забезпечити безпроблемне проходження країною опалювального сезону. Водночас, зі слів фахівців, подальша економія газового ресурсу вкрай важлива. У гіршому випадку ризики з нестачею пального цієї зими таки не виключені. Трагедії якоїсь з рівнем запасів в Україні немає. Так, менше запаси порівняно з 14-м, 13-м і там іншими роками. Попри те, що зимно, попри те, що запаси менші, менше споживання. Вот этот отопительный сезон проходящий, можно сказать, по лезвию бритвы. Да? То есть шаг вправо, шаг влево уже может грозить возникновением существенных проблем. Завершення змін у правоохоронній та судовій системах, а також удосконалення медичної та пенсійної реформ. Такими, на думку вітчизняних експертів, є основні завдання української влади на 2017 рік. Водночас, зі слів політологів та економістів, на заваді реформістським планам Кабміну можуть стати брак коштів та недосконала законодавча база. Тож фахівці радять урядовцям цього року максимально сприяти завершенню процесу децентралізації, вдосконаленню виборчого законодавства та оптимізації інституту електронного декларування. Що стосується поліції, то крім гламуру, крім зарплат, треба, поглиблюючи цю реформу, треба надавати співробітникам більш якісну підготовку. Ті антикорупційні органи, які в нас створені, то потрібно їх довести до пуття, на мою думку, щоб вони почали все-таки працювати по-справжньому. Люба реформа, вона має все ж таки бути направлена для покращення життя людей, а не для покращення відмивання коштів, не для покращення там сплати податків. Потрібно передивитись саму ідеологію розвитку держави. Цього року Росія не братиме участі у пленарних засіданнях Парламентської асамблеї Ради Європи, а також у роботі її комітетів. Про це повідомив голова Комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький. Подробиці на початку огляду міжнародних новин. Незважаючи на рішення Федерації припинити участь у пленарних засіданнях ПАРЄ, представник Держдуми каже, Росія матиме представництво у конференціях, семінарах та слуханнях асамблеї. Тож російські дипломати впевнені, співпраця між Москвою і Страсбургом у 2017 році буде ще конструктивнішою. Нагадаємо, аналогічний крок російська делегація у ПАРЄ зробила рік тому. А у 2014 та у 2015 роках асамблея сама позбавила російську делегацію права голосу під час засідань. До Польщі прибула перша партія американської бронетехніки. Це найбільша з часів Холодної війни відправка до Європи танків, бронетранспортерів та самохідної артилерії. Також приїхали 3 тисячі американських військових. У Польщі вони пробудуть до осені. Згодом їх замінять інші армійці. Нагадаємо, рішення направити додаткові війська у Східну Європу ухвалив президент США Барак Обама після незаконної анексії Криму та збройного конфлікту на Донбасі. Турецькі парламентарії під час засідання влаштували масову бійку. Сталося це на тлі дебатів з розширення повноважень президента Ердогана. Тож депутати правлячої партії та опозиції, не стримуючи емоцій, почубилися просто у сесійній залі. Якщо більшість проголосує за конституційну реформу, чинний президент зможе залишатися на чолі держави ще 12 років. Матиме право очолювати правлячу партію, а також призначати та звільняти міністрів. Голова нацрозвідки США Джеймс Клепер заперечив інформацію про наявність компромату на Дональда Трампа у спецслужб Росії. Обраний президент заявив, що той сам подзвонив йому і розповів про це. Цікаво, що у публічній заяві Клепер не заперечував наявності компрометуючої інформації, лише зазначив, спецслужби США поки не робили жодних заяв, що цій інформації можна вірити.
Незвичне різдвяне привітання. У міжнародному аеропорту Бориспіль студенти Київської духовної академії та семінарії заколядували для гостей столиці. У формі так званого флешмобу під церковний дзвін заспівали українських колядок. Основною ідеєю дійства є прославлення народження Ісуса Христа, кажуть священнослужителі. І додають, прагнули продемонструвати іноземцям український фольклор, що формувався протягом багатьох років. Сьогодні ми показуємо, що молодь, православна молодь в особах студентів Київської духовної семінарії та академії, ось небайдужа до тієї культури, яка є в Україні, показати те, що ми продовжуємо цю культуру, ми готові навчати своїх дітей цієї культури, і що це є невід'ємна частина кожного українця. Нетлінні хіти на аутентичних українських музичних інструментах. Хмельничанка Марина Круть напрочуд проникливо заспівала під бандуру легендарну пісню Леонарда Коена «Алелуя». Кавер-версія була виконана в рамках проєкту «Пісня під бандуру», мета якого – показати, що цей інструмент може звучати сучасно. Сама виконавиця є відомою бандуристкою, яка сміливо та впевнено експериментує з народним інструментом та руйнує міфи щодо його архаїчності. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме уже завтра, тоді побачимося.